Рідко, але в яблучку. Лише одну із 100 угод купівлі-продажу квартир в Україні успішно організовують шахраї. Такою є статистика випадків шахрайства, описаних у статті 190 Кримінального кодексу України. Утім, пілотаж виконання злочинної схеми – найвищий. Навіть досвідчений ріелтор навряд чи розпізнає обман. Це дійсно мошенничество высшей пробы. Здесь действуют устойчивые группы, которые мигрируют по всей стране, которые имеют опыт, имеют доступ к определенным данным, к бланкам, к печатям. То есть они сегодня в Харькове, завтра в Одессе, послезавтра в Киеве, отработали, продали 1-2 квартиры, переехали в другой город. Здесь работают высочайшего класса профессионалы, то есть они ведут себя очень естественно, раскованно, легко. Такого сканера, знаете, как лжет человек, не лжет, добрый он, злой, негодяй или наоборот порядочный, не существует. В том-то и дело, что все мошенники имеют очень хорошее лицо, эталонное лицо. З них можна образ писати святой. Активізація шахраїв спостерігається насамперед на побутовому рівні. Спричинена вона бурхливим міжчастям. Зміни у суспільстві, військовий конфлікт на Сході, реформи. Подібне спостерігалося на початку і наприкінці 90-х, а також у 2004-2005 роках. Ось і сьогодні на ринку з'явилося багато нотаріальних бланків. Ослабився контроль за цією діяльністю з боку держорганів. Шахраї мають доступ до всіляких баз даних і, дякуючи новітнім технологіям, здатні філігранно підробити документи. Мошенничество в сфері здачі в оренду квартир в основному відбувається, коли представитель хазяїв діє по довіреності. Це дуже розпространене мошенничество, коли робиться либо липова довіреність, либо довіреність була настояща, але дана, скажем так, нечистоплотному представителю. Ну вот буквально недавно в Деснянском районе был случай. Ребята не местные сняли квартиру посуточно, за 3-4 дня успели подготовить все правовые документы, технический паспорт, справку из ЖЭКа о проживающих в квартире. Также смогли подготовить поддельный паспорт и сдать через 3-4 дня эту квартиру нескольким людям, уже на длительный срок. Так они отработали несколько квартир, заработали 100 тысяч и исчезли 100 тысяч гривен, и исчезли из города. То есть милиция не может их найти. Утім, власники житла часто самі піддаються на провокації. Адже що робить шахрай, аби заволодіти чужим майном чи придбати право на це майно? Спочатку він встановлює з людиною довірливі стосунки, а потім зловживає цією довірою, вводячи жертву в оману. Нерідко орендар купується на вартість житла, яка нижче середньої по ринку. Наприклад, коли цінова політика на однокомнатні квартири 4 тисячі гривен, то объект, который сдается за 3000 гривен, вызывает определенный ажиотаж. И люди, стараясь снять эту квартиру, не обращают внимания на элементарные вещи. На паспорт владельца, на правоустанавливающие документы на квартиру. Ну, вплоть до того, что можно подойти к соседям, спросить, это хозяева этой квартиры, либо это посторонние люди. Не надо стесняться у человека, какое бы он доверие ни вызывал. Это может быть милая девочка-студентка, это может быть милая, добрая семейная пара. Надо строгим голосом попросить паспорт, пожалуйста. Более того, сверить этот паспорт с фотографией, посмотреть, не наклеена ли там фотография. Вот на эти нюансы надо обращать внимание. Не пытаться обмануть первым делом самого себя. В інших випадках люди самі провокують шахраїв. Останні зазвичай полюють на порожню квартиру. Власник у тривалому відрядженні або відбуває покарання у в'язниці, або ж квартиру придбано для перепродажу. Головне – порожня оселя ніким не контролюється. Ані родичами, ані друзями господаря, до того ж не захищена надійним замком. Шахраї знаходять лазівки, як показати квартиру потенційним клієнтам і, зрештою, продати або кілька разів здати її в оренду. Хоча з'являються і витончені способи шахрайства, навіть коли власник проживає у квартирі. Самый утонченный, это он как бы пришел к нам из России. В последнее время есть такие варианты, когда оформляется завещание. Пожилой человек, особенно если он одинокий, даже не знает, что существует завещание от него на какого-то человека. Есть нечистоплотные нотариусы, которые идут на такие схемы.
До речі, в Києві з'явилися схеми продажу квартир через механізм договорів довічного утримання незаможніх пенсіонерів. Так звана соціальна розстрочка, коли квартиру можна придбати за 30% її ринкової вартості. Умова така. Покупець щомісяця надає пенсіонеру до 2 тисяч гривень та сплачує комунальні. На пропозицію часто погоджуються переселенці зі Сходу України. Вони не усвідомлюють, що договір утримання легко розірвати, аби завтра підписати його з наступною жертвою. Виплачені гроші, звісно, не повертаються. Оскільки питання житла для переселенців державою не вирішено, жителі Донбасу до того ж стають, так би мовити, вимушеними шахраями для орендодавців. Первый риск – это, допустим, въезжает в квартиру благополучная семья бизнесмена, но вместе с семьей может поселиться их знакомые, родственники. То есть вместо того, что в квартире живет 2-3 человека, будет жить, ну, допустим, 10 человек. Что касается переселенцев, у них не всегда есть работа. То есть они могут пожить 2-3 месяца, а потом скажут, ну извините, мы вынуждены либо вас покинуть, либо не покинуть, а остаемся жить здесь. То есть возникают опять же сложности с их выселением, особенно если это зимний период, если там имеются дети. Чи може держава захистити права тих, хто став жертвою через операції з нерухомістю? Так, в судовому порядку. Утім, ринок нерухомості сьогодні законодавчо не врегульований. Угоди про оренду далеко не завжди укладаються на нотаріальному бланку. Орендодавець зазвичай приховує прибутки. Не завжди власник квартири може піти в суд і сказати, що мене обманули тільки по одній причині, що він не платить налоги. Тобто у нас заключаються нотариальные договора аренды, то есть регистрируются, ну, может, в 15-20 случаях из 100. И то в том случае, если одна из сторон, ну, иностранное лицо. Остальная часть недвижимости, конечно, в тени. Експерти свідчать, якщо купуючи житло на вторинному ринку, треба сумніватися у 10 випадках із 100, то на ринку первинної нерухомості у 40% випадків купівля квартири протипоказана. Навіть найблагонадійніший забудовник може не добудувати будинок, не ввести його в експлуатацію, не видати документи на квартиру, адже страшніше за шахрайство – напівправда.